Водний світ є водний світ. На болотах то там продовжуються проблеми із паводками. Ці проблеми продовжують тривати в кількох російських областях, де мова і про Оренбурзьку область, де в місті Оренбург вода хоча й спадає, але повільно спадає. Там затоплено значні площі і райони цього міста. Ну і також в місті Орськ ситуація плачевна після підтоплення. Це йде мова про русло річки Урал, яка живиться талим снігом із гір і вийшла з берегів, катастрофічно, на 11 метрів там вода піднялася. Тим часом російські опозиціонери, прихильники Навального, знайшли у мера Орська, сина мера Орська, квартиру у Дубаї. Тобто, бачимо, ці російські контрасти, вони дуже промовисті. Поки тоне місто Орськ, сім'я мера проживає собі у теплих краях, десь в Еміратах, в Дубаї, і абсолютно не знає горя, що називається. На Росії виходять із берегів і інші річки, такі як Томь, і є загроза підтоплення міста Томськ, а також Тобол, і ця річка Тобол, яка може підтопити Курган та інші міста. Зрештою, там вже підтоплення зафіксоване. Ми бажаємо, аби власне ця стихія не заспокоювалася і далі топила якнайбільше росіян. Отже, далі перейдемо, якраз повернемося, вірніше, до питання ракетних загроз і дронів, які Україна відбиває після того, як Росія продовжує ці атаки. І ось президент Зеленський, апелюючи до подій, які відбулися останніми днями навколо Ізраїлю, коли Іран масово атакував і ракетами, і дронами державу Ізраїль, а союзники Ізраїлю активно відбивали ці атаки. Отже, президент Зеленський провів цю аналогію і в своєму зверненні публічно заявив, що країни-члени НАТО мали би подібним чином реагувати і на атаки по Україні, яка є партнером НАТО, одним із найближчих партнерів НАТО, і зрештою Україна прагне стати кандидатом на вступ до Альянсу. І в цьому сенсі, як стверджує український президент, не потрібно активувати 5-ту статтю або якісь інші формуляри, методички, інші документи. Тут потрібно просто задіяти політичну волю. Як ми бачимо, власне, Ізраїль так само є партнером багатьох західних країн, Сполучених Штатів, зокрема, і так далі. І не потрібно було, власне кажучи, якогось особливого статусу для того, аби підняти авіацію в повітря і відбивати загрози, які Ізраїль переживав останніми днями в ході атаки з боку Ірану. Тобто відбивати ракети і дрони. Можемо послухати, як звучить позиція глави держави України, і після того побачимо і почуємо, якою є відповідь з боку наших американських друзів. Там теж вже відреагували на заяви Зеленського і на питання журналістів стосовно того, чи будуть США так само Україну захищати, як і Ізраїль. Зараз увесь світ побачив в подіях союзників у небі Ізраїлю та сусідніх країн, якою дійсно ефективною може бути єдність у захисті від терору, якщо в основі єдності достатня політична воля. Разом діяли Ізраїль, Америка, Британія, Франція, Йорданія. Максимально ефективно. Разом вони не допустили, щоб терор взяв гору. І разом працюють з багатьма іншими, щоб не було й подальшої ескалації. Ізраїль не є членом НАТО. І не треба було нічого такого, як активізація 5-ї статті. І ніхто не виявився втягнутим в війну. Вони просто допомогли захистити життя. Шахеди в небі України звучать так само, як і в небі Близького Сходу. Балістика всюди б'є однаково, якщо її не збити. Небо Європи могло би вже давно отримати саме такий захист, який потрібен, якби так само і Україна мала схожу повну підтримку партнерів у збитті дронів та ракет. Терор має програвати всюди і повністю, а не десь більше, а десь менше. Слушні слова. Терор має всюди програвати повністю, а не десь більше, десь менше. Різниці не потрібно жодної робити між ситуаціями, які переживає Україна, які переживає Ізраїль. Тим паче, що Україна значно більше витримує, відбиває так само цих ворожих атак з боку Росії. І Росія задіє в тому числі іранські технології, як ми знаємо, шахеди, герані, як їх не назви, але це спільний, по суті, проект Ірану і Росії, або ж проект, який Росія перейняла в Ірану. Ну і в цьому випадку бачимо
бачимо дуже багато точок дотику. Немає жодних гарантій, що в майбутньому, наприклад, Іран не буде використовувати російські технології, ракети ті самі для ударів по Ізраїлю. Адже, як ми бачимо, що самі іранські балістичні ракети себе проявили не дуже, скажімо так, їх вдалося майже всі позбивати Ізраїлю та його союзникам. І в цьому випадку президент Зеленський якраз наголошує на тому, звертає увагу, що спільні дії Ізраїлю, союзників Йорданії, Сполучених Штатів, інших держав дозволили фактично повністю відбити цю масовану атаку, де майже 300 або більше 300 повітряних цілей було у повітряному просторі Ізраїлю та сусідніх держав, націлених, які летіли буквально ці ракети і шахеди у бік невеличкої держави за площею, як одна українська область, скажімо так, але попри цю щільність атаки, їй вдалося майже всю фактично цю небезпеку знешкодити, відбити цю атаку. Отже, є реакція із Вашингтона, власне кажучи, вже із адміністрації президента Байдена стосовно таких слів президента Зеленського, і подібних питань з боку журналістів, які запитують, зокрема, у Джона Кірбі, якраз у координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому, чому з Україною поводяться Сполучені Штати інакше, аніж з Ізраїлем. Кірбі каже, що це різні конфлікти, що, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Україна і Ізраїль – це дві великі різниці, різні конфлікти, різний повітряний простір, різна картина загроз і так далі. Тому Сполучені Штати, мовляв, не будуть втручатися в російську війну в Україні, напряму не збиватимуть повітряні цілі, так як вони це робили, наприклад, в Ізраїлі. Отже, відповідь була доволі таки прямою на питання журналістів.